життя кожного з нас. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Ми йдемо з вами зараз на подальшу боротьбу, але ми йдемо за умови, що це є дисципліна, це є виконання наказів, і це є єдине військо. Ви погоджуєтеся з тим? Згода? До боротьби? Ми обов'язково з вами переможемо, тому що в нас є дух, в нас є сила і в нас є бажання жити на своїй Богом даній землі, землі, яку нам подарував Господь. І будемо ми тут, українці, господарями. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слово має Арсеній Яценюк. Слава Україні! Багато говорить, нема чого. Рішення прийняли. Оголошуємо Грушевського територією Майдану. Ні кроку назад! Я прошу всіх, дисципліна! Це підтримується! Звертаюсь до всіх, чітке виконання наказів! Це підтримується! Чи розширюємо ми територію Майдану? Звертаюся до Андрія Парубія розширити територію Майдана по вулиці Інститутській до Ольжича. Підкреслюю, дисципліна. Ніхто не робить ніяких кроків, крім тих, які погоджені. Прийнято! Далі ми проводимо далі переговори для того, щоб добитись реального результату, а не те, щоб нам пообіцяли і не виконали. Підтримуємо!